Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Ми продовжимо боронити свободу та незалежність України на всіх фронтах. Про головне на цю годину – далі у випуску. Прибирають залишки розтрощених конструкцій і зелених насаджень, скляють вікна та балкони. У Дніпрі третій день поспіль ліквідовують наслідки ракетного удару. Консервують огірки та помідори, вичавлюють сік. Жителі Новопокровської громади на Дніпропетровщині вже приготували для ЗСУ 1000 банок з закрутками. Капітально ремонтують котли, встановлюють енергоефективні насоси, міняють теплові мережі та ізоляцію. У Дніпрі продовжують готувати котельні до нового опалювального сезону. І про це та інше більш детально. Це був наче апокаліпсис. Так згадують ніч проти 11 вересня жителі Дніпра. Мешканці прилеглих будинків та працівники розташованих поблизу місця ракетного удару магазинів і досі оговтуються від ворожої атаки та ліквідовують наслідки. Зараз прибирають розтрощені конструкції і пошкоджені дерева та готуються встановлювати нові вікна і ремонтувати дахи. Загалом від російської ракети постраждало 47 будинків. Це адміністративні будівлі, магазини, ринок, склади та багатоповерхівки. Вже третю добу допомагають дніпрянам позбутися сміття та уламків і міські комунальні служби. На місці побувала наша Анастасія Вільхова. Вибиті вікна, купа скла та будівельного пилу. Наче все в якомусь фільмі про апокаліпсис. Так згадує ту ніч Наталія. Її квартира в сотні метрів від місця прильоту. Ночі я проснулась, виходить, від цього страшного взриву. У мене упав карніз, повністю вибиті були стекла. Ну вот эта дверь отвалилась, упала на меня, как она, я не знаю, не разбила меня, потому что она зацепилась за вот эту штору. Это балконный полностью блок упал на меня, все стекла, весь балкон, все было здесь в стекле. Я, естественно, выбежала с собакой, ну этот ужас, пыль, все было, ну невозможно. В коридорі потолок отвалився. Жінка дивом вціліла, відійшла від шоку та навіть встигла встановити деякі вікна. Балконні шибки поки затягує плівкою. Та попри пережити, оптимізму жінка не втрачає. По сусідству з Наталею – магазин. Йому теж дісталося. Ці кадри відзняті у неділю. Ну, таке у нас. Утро не добре, мама. От. Нет у нас двух окошек. Сейчас буду смотреть, что с дверьми. Выломаны, не выломаны. Ну, наверное, выломаны, потому что я их открыла. Ну, сейчас буду открывать, закрывать. Смотреть, что, как их, бля, поправить, исправить, что с ними произошло. Вот. Ну и эти орлеты тоже. Детали нахрен тут все. Зараз магазин працює. Наслідки ворожої атаки прибрали. У нас не було двоє вікон, не було дверей і не було рилетів. Тобто воно все було вивернуто, все в склі. І вчора цілий ранок ми наводили порядки, міняли вікна і рилети. Третю добу поблизу місця прильоту продовжують наводити лад. Вибуховою хвилею пошкодило з півсотні будівель. Більшість – житлові будинки. Там розбиті вікна, посічені фасади та дахи. Як тимчасове рішення, вибиті шибки комунальники затягують плівкою. Потім в міськраді обіцяють встановити нові вікна як у квартирах, так і у під'їздах. Ми будемо допомагати нашим місцевим жителям стосовно дахів та стосовно вікон. Як мені докладають підлегли, десь нам потрібно 2-3 тижні, щоб після того, як ми все перекриємо плівкою, ми вже змогли придбати вже нові вікна або знайти скло, бо дуже багато руйнувань. Ракетний удар 11 вересня завдав найбільших пошкоджень за час війни у Дніпрі. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні у лікарні помер 71-річний чоловік, який постраждав через ракетний обстріл серед міста Дніпра. Медики кілька днів боролися за його життя, але врятувати не змогли. Кажуть, постраждалого доправили у важкому стані. В нього була мінно-вибухова травма, забій серця, тяжкі ушкодження черевної порожнини, множинні осколкові поранення тулуба та кінцівок. Нагадаємо, чоловік дістав поранення в ніч проти 11 вересня. Тоді армія агресора вдарила ракетою по житловому кварталу міста.
Одразу був поданий в операційну, проведено тривале оперативне втручання. В декількох місцях був поранений кишківник розірваний. Він був за допомогою складного тривалого хірургічного втручання частково відновлений. Планувалися ще етапні оперативні втручання. На жаль, стан пацієнта прогресивно погіршувався. Все, що могли зробити, лікарі робили. Лікарі-анестезіологи боролися за його життя. Дві зупинки серця. Двічі була клінічна смерть, нам вдавалося відновити роботу серця, але ж, на жаль, третя зупинка була фатальною. Три пікапа та автобус. На фронт до захисників поїхали чергові автівки від Дніпра. Позашляховики можуть перевозити до 800 кілограмів вантажів, мають повний привід і здатні пересуватися бездоріжжя. Мікроавтобус розрахований на 22 посадкових місця і може використовуватися, зокрема, й для перевезення військових. Загалом місто вже передало нашим захисникам майже 500 машин. Ця допомога є дуже важливою для нашої майбутньої перемоги. І саме така от взаємодія Збройних сил України і Дніпровської міської влади є, скажімо так, в певних моментах вирішальною для виконання тих чи інших бойових завдань. Ми бачимо останні дні, наскільки важливі такі машини є в армії, тому що вони підвищують мобільність, дають можливість швидко пересуватися, швидко перевозити особовий склад, перевозити зброю, спорядження. Ну і ми сподіваємося, що ці машини дозволять наблизити перемогу і врятувати життя. А в одній з громад Дніпропетровщини опікуються харчем для військових. Сотні відер картоплі, десятки кілограмів моркви, цибулі, буряка та кабачків. Такий цьогорічний урожай у жителів Новопокровської громади. Однак збирають його не для себе, а для наших воїнів. Кожен засадив свою землю як ніколи. Плодоносять навіть шкільні городи. І зі свіженьких овочів та фруктів готують випічку та консервацію для захисників. Асортимент не поступається коморі доброї господині. Як люди об'єдналися та що вже є готового, дивіться далі в сюжеті. Це, як нам сказали, вже остання ходка. Разом з цією картоплею всього 200 відер, а ще в засіках 50 кілограмів моркви, цибулі, буряка. Урожай відправляється не по хатах, а до шкільної їдальні. Саме вона стала центром переробки готової продукції. Ось ці помідори та огірки консервували вчителі, а до того ціле літо пильно працювали, аби засадити 11 шкільних городів. Кинули клич для того, щоб обробити землю, кинули клич для того, щоб зібрати насіння, ну і вирішили посадити. Весь процес дотримувався на протязі літа, це були виконані і прополювання території неодноразово, це і обрискування картоплі там і інших кущів, а результат ми маємо дуже добрий. У Новопокровській громаді 8 тисяч місцевих жителів і майже 600 переселенців. На землі порається ледь не кожен, зате тепер добрий результат. Коли ми результат своєї роботи зараз бачимо, ну, милуємося тим, що виросло на наших огородах. І на даний час вже більше тисячі банок законсервовано продукції різні. Десь 600 – це в нас огірки, помідори, кабаки, десь 50 баночок варення, салати, 300 літрів томатного соку, заправи до борщів, тому що ми для наших воїнів також готуємо смаколики, і якщо брати попередній період, то до 3 тонн ми передали оцих наварів різних. На спільну перемогу працюють усі – і фермери, і місцеві, і кожний заклад освіти. Дитсадок консервує різноманітні соки. Вже є сотня літрів. Не пустує жодний клаптик. Помідори висадили навіть на клумбі. Вдається все, кажуть господині, бо роблять разом. А сила в єдності. Це і технічний персонал, це і жителі села, які приєднуються до нас постійно. Постійно готують випічку смачну, смаколики, консервують різні продукти харчування, тушонку. І направляємо її ми для воїнів Збройних сил України. Завжди ми готові прийти на допомогу. І наша випічка зроблена з любов'ю і наближає на крок до перемоги. Працюватимуть, кажуть, у громаді аж до перемоги України. Бо нашим захисникам потрібен надійний тил. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 34 мільйони гривень коштувала державі службова недбалість екс-начальника колонії на Дніпропетровщині. За даними слідства, він допустив скид твердих побутових відходів до котловану на прилеглій території. Керівник виправної установи знав, що сміття, яке утворюється під час роботи підприємства, несанкціоновано викидають і зберігають у відкритому ґрунті. Ці дії призвели до засмічення побутовими відходами навколишнього середовища. Поліція порушила кримінальну справу за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Екс-керівникові колонії повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Взяв слухавку, залишився без фінансів. Поліцейські Кам'янського накрили шахрайський кол-центр. Там щоденно працювали зо 20 операторів, які робили сотні дзвінків. Вони телефонували і під різними приводами виманювали гроші у довірливих громадян. Офіс був у нежитловому приміщенні. Правоохоронці провели обшук, вилучили ноутбуки, мобілки, комутатори, веб-камери та чорнові записи. Все вилучене направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження, наразі триває досудове розслідування. Слідчі встановлюють всіх причетних до незаконного бізнесу та загальну суму завданих збитків. Теплове господарство Дніпра готує до можливих викликів взимку. У теплопунктах одного з найбільших комунальних підприємств-постачальників тепла капітально відремонтували 35 котлів, встановили півсотні енергоефективних насосів, замінили теплові мережі та ізоляцію. Вже готова обігрівати дніпрян і одна з найпотужніших котелень міста. Вона постачає тепло до майже 100 об'єктів. Це житлові будинки, медзаклади, школи і дитсадки. Торік тут реконструювали димову трубу. Цьогоріч на насосній станції змонтували нове обладнання. Воно вдвічі потужніше та енергоощадне. При підготовці копального сезону на даної котельні виконано гідравлічні іспити були. Чистка двух котлов, это мы каждый год робимо. Вот сдали диагностику двух котлов, тем более котли среднего давления, вот, и отапливают весь массив. Аби підстрахуватися, в новому опалювальному сезоні капітально відремонтували додатково котельну. Збудована 40 років тому, після комплексної модернізації потужностей, вона нині має одну з кращих в країні автоматичних систем управління. У котельні будували фактично все наново. Двигуни, насосне обладнання, фільтри та резервні накопичувальні баки. Завдяки сучасному обладнанню технологічними процесами можна управляти дистанційно. Водночас за потреби можна перейти і на ручне керування. Для запуску котла потрібно натиснути лише одну кнопку. Завдяки проведеним роботам переход з одного джерела тепла на інший буде нескладний. В дуже стислі терміни можна буде його провести. Це все заплановано і спрогнозовано. 40 замість 300 на місяць. Цьогоріч комунальники Дніпра замінять не всі дощоприймачі, а лише аварійні. Все через заборону поточних ремонтів у воєнний час. Тому комунальники переважно прочищають ливнівки та ремонтують дощоприймачі, що загрожують безпеці дорожнього руху та життю людей. Цьогоріч з січня по вересень замінили 300 дощоприймачів, що в 10 разів менше, ніж торік за аналогічний період. На комунальному підприємстві з ремонту та експлуатації автошляхів обіцяють до кінця року полагодити ще сотню ливнівок. Підприємство не має можливості ремонтувати всі дощоприймачі підряд через постанову 590 Кабінету міністрів, якою обмежується фінансування, тобто напрямки фінансування. Через це ми відремонтуємо лише ті дощоприймачі, які вже більше не можуть чекати, тобто повністю зруйновані. Співфінансування та інші програми підтримки ОСББ та ЖБК у Дніпрі попри війну не згорнули. Мешканці, які зацікавлені жити у комфортних будинках, вже давно оцінили можливості проєктів, що спрямовані на благоустрій дворів та будівель. То на що зараз можуть розраховувати дніпряни та як не прогавити шанс та отримати кошти на впорядкування? Про це сьогодні у студії новин відкритого поговоримо з начальником відділу з організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владиславом Макарцем. Вітаю вас. Доброго дня. Зразу хочеться дізнатися, які роботи зараз найбільше затребувані, на що перш за все дніпряни роблять ставку? Хотілося б відзначити, що наразі ми єдина програма, яка в принципі працює щодо усунення якихось аварійних ситуацій і ремонтних робіт в багатоквартирних будинках. Є обмеження постанови 590 щодо проведення виключно аварійних робіт. І чи на жаль, чи на щастя, більшість робіт в будинках якраз таки аварійні. Перш за все, це в заявках минулого року це покрівля, оскільки це така основна критична інфраструктура, яка дозволяє забезпечити
функціонування будинку, електромережі, заміна, оскільки там зараз очікується складний опалювальний сезон, люди багато будуть користуватися обігрівачами, заміна системи теплопостачання, водопостачання, каналізації, ремонт вимощення, ремонт пішманельних швів, заміна вікон та дверей в під'їздах для того, щоб вони були більш енергоефективні. Це тільки основні роботи, які ми проводимо в цьому році і плануємо також в наступному їх продовжувати проводити. Ми розуміємо, що ті роботи, які зараз виконуються, це заявки на них подавалися ще минулоріч. Скажіть, будь ласка, чи змінилися цьогоріч пріоритети дніпрян та на які саме роботи подають заявки? Якщо минулого року перше за все подавала на покрівлю, то зараз всі ремонтують електромережі. Тобто електромережі – це така основна проблема у всіх. Зараз всі бояться перенапруження, всі бояться старих кабелів, старих проводок, старих щитових. От наразі є обмеження щодо роботи якраз аварійних ремонтних робіт у житловому фонді, і ми проводимо ці аварійні ремонтні роботи. Трошки обмежене фінансування благоустрою прибудинкової території. Ми сподіваємося, що в наступному році ми зможемо збільшити кількість видів робіт, які проводяться. Нагадайте, будь ласка, які умови? Перш за все, потрібно подати заявку від ОСББ чи ЖБК. Тобто потрібно поговорити з своїм головою правління чи правлінням, оскільки вони уповноважені подавати заявку. Відправною точкою є сайт «Простір самоврядування», в якому є особистий кабінет, через який подаються електронні заявки. Тобто там є перелік всіх документів, які потрібно подати. А саме це рішення правління. Ми цього року спростили, не потрібно проводити загальні збори, оскільки багато хто роз'їхався і просто не вистачає людей для загальних зборів. Тому достатньо рішення правління, копія статуту, дефектний акт, справка про реєстрацію, якщо змінювалися якісь реквізити юридичної особи. Ці документи подаються до департаменту за адресою Воскресенська, 21А, кабінет 101 до 30 вересня. Тобто зараз лишилося там буквально декілька, півмісяця для того, щоб встигнути подати. Плануємо вже взимку проводити дефектування. Тобто ми зараз до 30 вересня збираємо заявки, формуємо бюджетний запит. Департамент фінансів до грудня готує бюджет. В грудні, дай Бог, приймається бюджет на наступний рік. І вже з січня місяця ми почнемо дефектувати, конкретні проводити заміри перед проведенням публічних закупівель. Можливо, в деяких там навіть в січні-люті вже почнуться роботи. Згадайте, які проєкти, на вашу думку, були найцікавішими та найдорожчими? Зараз такі два найбільші – це покрівлі. А саме там є декілька жорстких покрівель, там розміром декілька мільйонів гривень. Наверху робочі, наприклад, там доволі такі старовинні будівлі з двоскатними покрівлями. Щодо цікавості, можна сказати, що саме цікаве – це заміна там станції в ліфтових обладнаннях. Коли ти заходиш, дивишся на ці радянські автомати, там станція розміром з кімнату замінюється на такий невеличкий блочок сучасний. Просто бачиш, наскільки йде прогрес. Що треба зробити мешканцям ОСББ та ЖБК, які ще досі не рішилися подати заявки на міські програми і отримати гроші від міста на ремонт? В тих, хто захотів, але не знає, з чого почати, можуть звернутися до нас або прийти на Воскресенську, 21А, або звернутися за телефоном 063-340-94-77 до приймальної, або звернутися на наш Facebook «Простір самоврядування» чи на сайт для того, щоб отримати консультацію. Зараз подано 215 заявок, 198 з них підтверджені перевірені на сайті, інші ще доходять. Це в половину менше, ніж минулого року. Тобто минулого року всього в нас було 512 заявок, тобто ми бачимо, що тенденція йде на спад. Дякую, Владиславе, що прийшли. Бажаємо вам найцікавіших нових проєктів і, звичайно, скоріше перемоги. Дякую. Я нагадую, гостем студії «Відкритого» був начальник відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Говорили, як взяти участь у міській програмі фінансування та покращити життя собі та сусідам. Інформаційна толока для педагогів. У Дніпрі 3,5 тисячі вихователів дитсадків зібралися на тренінг з основ дистанційного навчання. Усе для того, аби дистанційка не лише давала плоди в освіті, але й сприяла успішній соціалізації маленьких учнів. За два тижні педагоги дізнаються, як забезпечити дітям комфортний перехід з дитсадка до школи, знайти підхід до малечі через монітор комп'ютера, а також познайомляться з новітніми методиками та дистанційними формами роботи. Наука для освітян проходитиме як офлайн,
офлайн, так і онлайн. До лекції залучатимуть професійних спікерів, які допоможуть освоїти навчальні інтернет-платформи, що в свою чергу дозволить вихователям швидко перестроїтися і якісно працювати і на дистанційці. Це є тренінги, це є обмін досвідом, це є рекомендації, які ми будемо надавати закладам дошкільної освіти. Працюватимуть будуть спікери з України, спікери з області Дніпропетровської, це будуть працювати спікери освітньої траєкторії, фахівці, і юристи працюють, і психологи працюють з освітянами. Взагалі, окрема історія у нас – це навчити працювати на дистанційних платформах. Це дійсно унікальний захід, він проводиться вперше, саме для дошкільників. І ми очікуємо на зустріч з найкращими спікерами України, на знайомство з новими методиками, формами роботи, інноваційними технологіями, як правильно організовувати дистанційну роботу. Майже 6 тисяч дітей з тимчасово окупованих територій навчаються зараз онлайн у школах Дніпропетровщини. Кілька сотень – екстерном, решта – дистанційно. Це хлопці та дівчата з Херсонщини, Донеччини та Луганщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дітей зарахували до освітніх закладів за заявою батьків. Найбільше таких учнів – у Дніпрі та Кривому Розі. Вони залишаються в окупації, але здобувають українську освіту. Дистанційне навчання – це шкільний тиждень за розкладом, підключення до уроків онлайн та виконання домашнього завдання. Екстерни ж свій день планують самостійно. Вони вчаться за програмою класу та виконують всі річні контрольні роботи. За необхідності підключаються до консультацій з вчителем. Зазначимо, до навчання у школах регіону стали 12 тисяч дітей-переселенців. Просто небо без виступу та аплодисментів, бо приїхали з іншою метою. У Дніпрі музиканти гурту «Казка» підкотили рукави, вдягли фартухи та разом із волонтерами стали на видачу обідів для нужденних. У такий спосіб, кажуть, хотіли привернути увагу до потреб тих, хто постраждав від руського міру. Як зірки сцени відчувають себе в ролі волонтерів? І що про видані страви, кажуть містяни? Мої колеги про все дізналися. Біля пункту видачі їжі – черга. Серед тих, хто прийшов за обідом, ось ці жіночки. Вони дніпрянки. Заглядають сюди частенько, бо, кажуть, пенсії не вистачає. А тут хоч і вегетаріанські, але поживні страви. Тут ще бабці ще й деруться, тут кричать і деруться, тому що там бува не хватає. Дуже смачні обіди тут, дуже гарні люди, готують з душою, дуже все смачно. Борщ дуже смачний, суп з чечевицею. І в таре там, і картошка, і всі овочі, все дуже вкусно. А от Надія Іванівна евакуювалася до Дніпра з Нікополя через обстріли. Жаліється, жила, мов, на пороховій боці. Зараз же хоч і спокійніше, та грошей витрачає більше. Тож намагається економити хоча б на продуктах. Кафе є, я хочу кушати борщик за 5 гривень. Вкусний борщик, 5 гривень – це недорого для мене. Хочеться ж ще поїсти, одного разу 5 борщика то мало, треба ж ще десь покушати. А зараз позакривали всі, де можна ще покушати. Поїсти зараз можна у 12 точках по місту, каже керівник благодійного фонду, який організовує обіди. Гаряче видають через день. Усе переселенцям, родинам захисників та всім, хто цього потребує. Коли взагалі війна, то кількість нужденних набагато виросла, тому ми розуміємо цю проблему і намагаємося її вирішувати, як ми можемо. Раніше ми це робили кожного дня, це було у нас близько 32 точок було, поки нам вистачало на це грошей. Зараз вистачає грошей на 1000 порцій, але через день ми це робимо, але також це регулярно, постійно. Цього ж разу підтримати волонтерів на видачу обідів приїхав гурт «Казка». Музиканти підкочують рукави та надягають фартухи. Коли вже попрацювали м'язами, діляться відчуттями. Нас навіть частково відривали від роботи, ми постійно так, ага, ще цій людині, ще цій. І ти коли бачиш їхні очі, що вони такі, вони вдячні, ти видаєш їм цю їжу, і коли вони отримають там цю баночку каші, чи що там, чи хліб. Ти розумієш, що ти от зараз
ну, ти дуже продуктивно використовуєш цей час. У такий спосіб, кажуть зірки, хотіли привернути увагу профільних організацій держави та пересічних громадян, які не байдужі до чужих проблем. Хочеться звернутися і до дніпрян, і до людей з різних міст, щоб ви долучались до цієї організації. Подумайте про те, що ви можете пообідати на 250 гривень, а і 50 просто пожертвувати і зробити донат. Це абсолютно не важко, 50 гривень зараз коштує кава, тому давайте якось включатися і думати не тільки про себе. Волонтери ж тим часом кажуть, якби мали більшу фінансову підтримку, змогли б нагодувати не тисячу, а до 5 тисяч людей. Для цього усе мають – техніку, кухню, вільні руки та бажання. Аміна Арнаут, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпряни вибороли золото і бронзу ветеранського чемпіонату світу із дзюдо. Змагання у Кракові зібрали майже 900 спортсменів із 60 країн світу. Вік учасників – від 30 років і старше. Солідне представництво мала й Україна – 38 атлетів. У складі національної збірної відзначилися і майстри татамі Дніпра, які здобули дві нагороди. Чемпіоном світу у вазі до 90 кілограмів став Віталій Дудчик. На шляху до золота він провів 5 поєдинків. Сергій Гладкий став бронзовим призером світової першості у вазі понад 100 кілограмів. Загалом за 4 дні змагань у Польщі українська збірна виборола 8 медалей – 2 золоті і 6 бронзових. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтесь відкритим. Слава Україні!